Доброго ранку! Мене звати Світлана. Сьогодні у рубриці «Майстер на всі руки» ми з вами попробуємо виготовити або оздобити яйце до великодних свят. Оздоблювати ми будемо його бісером. Для виготовлення такої великодної прикраси нам необхідні будуть наступні матеріали. Це дерев'яна заготовка, вона може бути різного формату, різної величини. Це бісер різних кольорів або різних відтінків, залежить від того, яким ви хочете бачити своє великодне яйце. І голка, нитка, ножниці, можна використовувати жилку. Перший етап нашої роботи буде складатися з виготовлення пояска для даної заготовки. Для цього нам потрібно взяти бісер такого кольору, який вам найбільше подобається, і набираємо на голочку 28 бісерин. На ниточку ми з вами нанизуємо 28 бісерин, а тоді, відраховуючи знизу 11, в 12-ту проходимо вверх голочкою. Ми з вами будемо плести сіточку для такого поясочка на наше яйце. Ну, в принципі, ця сіточка – це найлегший варіант плетення, найшвидший варіант плетення. Далі ми з вами набираємо 5 бісерин. Пропускаючи зверху 2 бісерини, проходимо у 3-ю бісерину і підтягуємо ниточку. Таким чином ми з вами проплітаємо даний поясочок зверху вниз до того розміру, який нам необхідно для оплетення даної заготовки. Але пам'ятаємо про те, що внизу виробу внизу такої сіточки ми з вами набираємо 8 бісерин, а вверху такої сіточки ми з вами набираємо 5 бісерин. Ми з вами проплели поясочок вже якоїсь певної довжини і міряємо його на нашу заготовку. Якщо в обхваті даний поясок достатній для того, щоб можна було його натягнути на заготовку, ми закінчуємо ряд і натягуємо його на заготовку. Складаємо обидві сторони і проплітаємо тих бісерин, які нам не вистачає, для того, аби поясочок був одинаковий. Добре підтягуємо наше плетення для того, аби воно гарно тримало форму. І проплітаємо знову ж середню бісерину. Ми з вами сплели поясочок і тепер натягаємо його на заготовку. Заготовка наша, цей поясочок, він повинен дуже тугенько налазити на заготовку. І тоді починаємо оплітати вже іншим бісером, іншого кольору. Починаємо оплітати і робити вже різні варіації корзинок. Так, набираємо 3 бісерини і проходимо. Треба притримувати нашу заготовку, оскільки разом з поясочком, оскільки вона в перший раз, поки ви не наберете і не оплетете навколо. Ми з вами проплели уже рядочок, і наш поясок на заготовці став набагато тугішим. Підтягуємо ниточку обов'язково
І наступний ряд розпочинаємо знову ж таким самим чином. Середньої бісеринки набираємо ще по 3 бісеринки, проходимо в кожну наступну. Останнім етапом виготовлення нашого яйця великоднього буде оформлення або оздоблення його різноманітними елементами. Для цього у мене є мікс таких різноманітних бісеринок, і я буду використовувати цей мікс для виготовлення квіточок. Вони можуть бути будь-якої довжини, будь-якої, будь-якого гатунку. Тобто це все вже на ваш розсуд. Це так, як працює ваша фантазія, як ви забажаєте побачити свою роботу в кінцевому результаті. А потім пришиваєте їх вже безпосередньо. На завершення в нас вийшов такий виріб. Цей виріб ви можете використати для своїх особистих потреб, подарувати своїм знайомим, своїм рідним, своїм близьким і друзям. І можна, звичайно, вже на ваш розсуд виплітати інші такі ж красиві вироби для подарунків. З вами була майстриня Світлана. До нових зустрічей!